У ЦНАПі у селищі Ясіня запрацювала нова послуга. Відтепер тут можна реєструвати фізичну особу-підприємця та нерухоме майно. Ми запроваджуємо нову послугу. Це державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та державну реєстрацію юридичних фізичних осіб-підприємців. До сьогодні цю послугу могли скористатися громадяни тільки в районному центрі, так, в місті Рахів. Однак для мене було принципово, щоб саме ця послуга була тут, в Ясінях, адже я колишній державний реєстратор. Тож відразу при створенні ЦНАПу у нас була передбачена посада державного реєстратора, прийнята відповідна особа з відповідними кваліфікаційними вимогами. Реєструватиме підприємців пані Людмила. Жінка приїхала до Ясіня зі сходу України. Вона є державним реєстратором. Та через повномасштабну війну втратила роботу та змушена була покинути власний дім. Приїхала з Харківської області. У нас, на жаль, там зараз неможливо перебувати. Працювала я до цього державним реєстратором з 2016 року, також в двох реєстрах, і мені хотілося продовжити працювати реєстратором далі. Відгукнулась на пропозицію та переїхала до гірської громади. Побачила об'яву, що потрібен реєстратор, я зателефонувала, і якось ми вирішили, що я спробую. І так я тут. Раніше, аби зареєструвати підприємця, потрібно було їхати до Рахова. Проте вже відсьогодні послуга доступна для жителів громади. Все, що потрібно, це подати відповідні документи та прийти до відділу ЦНАП. Послуги, які надають, це державна реєстрація права власності на нерухоме майно та похідних прав, а також реєстрація бізнесу, створення юридичних осіб та реєстрація фізичної особи підприємцям, зміни, припинення, все, що стосується підприємницької діяльності. Вже перші заяви внесено і до одного реєстру, і до іншого. Потрібно громадянину прийти безпосередньо до державного реєстратора з документом, що посвідчує особою, з документами на те нерухоме майно, наприклад, яке він бажає зареєструвати, подати заяву, якщо ця послуга платна, то оплатити і чекати отримання послуги. Загалом на базі Центру надання адміністративних послуг надають понад 200 послуг, найпопулярніші з яких – соціального спрямування. Найбільш актуальними послугами в нас є послуги соціальні, адже люди зараз такий період в Україні, що потрібно допомагати людям. Держава надає субсидії, пільги, там поновлення, допомоги. Також реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання. Послуги ВПО є дуже активними, тому що в нашій територіальній громаді на піку було активності, це 7 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Наразі активних є 5,5 тисячі внутрішньопереміщених осіб. Загалом у ЦНАПі обслуговують понад 20 тисяч жителів Ясінянської громади та близько 2,5 тисяч вимушено переміщених осіб. Наші громадяни надають житло, 31 громадян надає житло внутрішньопереміщених осіб, це також всі ці послуги надаються тут. Скористатись оновленою послугою можна вже сьогодні. Така послуга є актуальною для громади. Тому тепер наявність спеціаліста в рази полегшить роботу місцевим підприємцям.